Із пораненням серця, на додачу важка черепно-мозкова травма. На момент, коли Євгена доставили до лікарні, він був без тями. Негайне операційне втручання дало свої результати. Ми всі розуміємо, ранення в серце – це моментальна смерть. Ну, в мене брат живий, вони мені його спасли, вернули до житті. Вже навіть на прогулку виїжджали ми на колясочки, так що я думаю, все буде добре. Осколки витягнули, та не всі. В серці залишився уламок діаметром у сантиметр. Попереду наступна операція вже у Києві. Плануємо в понеділок доставити пацієнта в інститут Амосова. Можливо, в понеділок зразу і прооперуємо його. Два дообстеження ми будемо проводити. І після цього буде зразу прийматися рішення про оперативне втручання. Але якоїсь такої екстреності великої немає. Операцію робитимуть на зупиненому серці. Проводити її в теперішньому стані бійця набагато безпечніше, зазначили лікарі. Інна Листофурова, Костянтин Гусаков. Новини 51-го.